Дані про Донець 11 місяців. Вже 20 січня вона святкуватиме свій перший день народження. Проте ця маленька дівчинка бореться зі спинальною м'язовою атрофією першого типу. Щоб врятувати Дану, залишився лише рік, адже одноразовий укол потрібно ввести до 2 років. Він коштує понад 2 мільйони доларів. Для родини прадунців це дуже велика сума і без допомоги не обійтися. Проте вони вірять, що встигнуть зібрати гроші. Сім'я живе у селищі Клевань на Рівненщині. Ірина Прадунець, мама Дани, розповіла, наразі зібрано 13 мільйонів. На сьогоднішній день потрібно зібрати ще 44 мільйони. Проте з'явилася інформація, що через 2 тижні ціна уколу зросте на 25 тисяч доларів і суму доведеться збирати ще більшу. До закінчення 2021-го за державною програмою Дана отримувала безкоштовну підтримуючу терапію. Наразі родина має отримати крайній безкоштовний флакон. Поки держава не закупила додаткові флакони, доведеться щомісяця шукати додаткові 250 тисяч гривень на підтримувальну терапію. Родина прадунців просить допомоги, аби врятувати донечку. Скажу прямо і чесно, я плачу практично кожен день, тому що збір іде не так, як хотілося, морально дуже важко. І, звичайно, розумієш, як для дитинки. Вона сама не може не повернутися, не взяти іграшку. Тепер вона це, я розумію, що вона теж розуміє. Коли їй не вдається взяти іграшку, вона починає плакати. Вночі вона просинається від того, що вона не може розвернутися саменька. Ну і, звичайно, я для неї не сплю, тому що їй треба повертати практично кожних 20 хвилин в іншу сторону.